Моє вітання усім. Тиждень добігає кінця. Кожен його день увійде в історію України як доленосний. Стосується це і п'ятниці. Вона відзначилась такими подіями. Перший робочий день віце-прем'єра у Вінниці. Як вберегти свої гроші від знецінення? Будинок побуту, де працюватимуть люди з особливими потребами, планують відкрити у Вінниці. Прогулятися екостежкою запрошує Вінницький парк Дружби народів. Надзвичайно складним назвав своє рішення перейти в уряд тепер уже колишній мер Вінниці Володимир Гройсман. Сьогодні у нього перший робочий день на посаді віце-прем'єра та міністра із регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Його він провів у рідному місті. Поряд з іншими справами зустрівся із журналістами, розповів про плани на новому робочому місці та запевнив – в душі завжди з вінничанами. Перший робочий день віце-прем'єра Володимир Гройсман провів у Вінниці. Відверто зізнався, рішення для нього складне, та й часу на роздуми не було. Пропозицію перейти в уряд від Арсенія Яценюка отримав в середу ввечері. Погодитись змусила тривога за долю України. Відмовитись, коли ти потрібен, для мене це була б внутрішня зрада. І це була позиція, якою ти просто... Говориш про те, що моя хата з краю, і на цьому ставиш крапку. Відповідальність взятого на себе рішення Володимир Гройсман усвідомлює. Адже з перших хвилин уряд, в який прийшов, називають командою камікадзе. Втім, запевняє, програвати не звик. На швидкі результати не розраховує, але країна вимагає радикальних змін. Все колись починається і все колись закінчується. Для мене немає значення, скільки я буду працювати на посаді. Для мене посада – ніщо. Для мене це є перше виклик необхідності все те, що я маю, весь досвід, в тому числі досвід, який ми напрацювали в Вінниці, поширювати на всю країну і в складний час брати на себе відповідальність. На посаді віце-прем'єра колишньому вінницькому мерові доведеться ламати закостенілу централізовану державну систему. Каже, першочергове завдання – відкрити кисень регіонам, дати свободу прийняття рішень та фінансову незалежність від столиці. Кожне село, кожне місто, кожне селище, кожен регіон має чітко отримати функції повноваження, має отримати систему фінансового забезпечення, я наголошую, систему фінансового забезпечення, і кожна людина в регіоні, люди в регіоні, в кожному регіоні мають визначати пріоритети розвитку і мати можливість розвивати економіку і покращувати життя на територіях безпосередньо там, де вони обрані людьми для того, щоб нести службу. Що ж стосується міста, Володимир Гройсман оптимістичний. Запевняє, воно залишається у надійних руках команди. Забирати її у Київ намірів немає. Обіцяє постійно тримати руку на вінницькому пульсі. Ми створили таку систему, яка дозволить, щоб місто розвивалось, щоб всі ті напрацювання, які є на сьогоднішній день, втілювалися в життя. І я ще раз підкреслюю, я завжди був і залишаюсь з вінничанами. Я не покидаю місто, місто буде завжди в полі моєго зору, і я думаю, що ні в кого не буде сумніву, що команда буде продовжувати працювати на високому професійному рівні. Тепер вже урядовець Гройсман пообіцяв відмовитись від службової машини і не забирати з Вінниці свою родину. Крім того, налагодити інтернет-зв'язок з земляками, аби ті могли поскаржитись на дії послідовників, а у разі потреби покритикувати його самого як міністра. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Тим часом четвертий день, як в Україні стартувала президентська виборча кампанія. Втім, повноцінного закону про вибори в державі немає. Так вважає представник Комітету виборців України Владислав Телень. Кандидатури на президентське крісло повинні висунути до 15 березня. Вінниця, як і раніше під час виборчого процесу, буде поділятись на 5 округів. Разом з тим, на вибори президента планується виділити обмежену кількість грошей в зв'язку з нестабільною економічною ситуацією в Україні. Звучать такі призиви оставити в комісіях тільки по одному платному працівнику, существенно зменшити виплати, практично ліквідувати виплати членам комісії за день голосування, або їх там не платити всім. Ну, тобто, на наш взгляд,
Государство хочет еще раз сэкономить, только не там, где надо. Поскольку как раз в самом избирательном процессе избирательные комиссии – это то, на чем, по нашему мнению, экономить не стоит. Их может быть мало, этих членов комиссии. Если еще окажется, что им никто платить не будет, то собрать их и заставить работать, и более того, чтобы они действовали в соответствии с законами, ну, будет очень сложно. Шану Небесній Сотні пішою ходою віддали вінничани вчора ввечері. Зібрались по оголошенню у соцмережах. Більше сотні городян з лампадками в руках пройшлися соборною від театральної до меморіалу слави. Під вигуки «Героям слава» плакали навіть чоловіки. Слава! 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 Як зберегти лад у Вінницькій області та підтримувати правопорядок, сьогодні радились козаки, правий сектор, самооборона та афганці. Зустрілися за круглим столом на чолі з головою обласної ради Сергієм Свитком. Першочерговим завданням назвали створення єдиного органу, який буде координувати дії всіх загонів з чітко прописаним статутом. Також закликали своїх однодумців скинути маски та видати всім посвідчення, щоб відрізнятись від провокаторів. Що ми можемо вирішувати ці питання і їх вирішити. Люди ще психологічно не всі перестроїлись. Як так? Ми вчора були революціонерами, майже повстанцями, а тут сьогодні ми вже сидимо в адміністрації. То не розуміють, то що нам тепер адміністрацію вже ніколи не можна захоплювати? Чи все-таки колись можна? Ну, ви розумієте, тобто це є такий момент. І ми спільно повинні якусь, хай це буде декларативно, хай це буде якимось меморандумом, але якусь позицію свою повинні випрацювати. Таксиста порізав його пасажир. Сталося це у Вінниці 26 лютого близько 11 вечора. Зараз постраждалий Володимир Рябоконь у лікарні Пирогова в хірургічному відділенні. Його стан медики оцінюють як середньої важкості. З постраждалим спілкувалася Олена Гук. Цей рентгенівський знімок Володимиру Рябоконю зробили в той день, коли його порізав пасажир. Характерних змін для проникаючого поранення немає. Ми бачимо, що під цим пораненням знаходиться серце. Будь-яке поранення грудної клітки, воно вважається важким. Хлопцеві пощастило, що поранення не проникаюче. Трохи сильніший удар міг бути смертельним, впевнений Юрій Усатюк. Дякую долі і сам постраждалий. Володимир розповідає, біля універмагу підійшов кремезний чоловік і попросив відвезти його на великі хутори. Він зразу ззаді мене сів і я щось так подумав, що це він ззаді мене сідає. Ззаді водій. За спиною, так. Нападник розповів таксисту, що він бізнесмен з Одеси, вирощує хрін, а у Вінницю приїхав свататися. До вінницької хуторянки і їхав. Доїхали туди вже до кінця. Ну, машина якби заведена, я її не глушив, фари включені. Сидимо, я кажу, то де ж дівчина? Зараз, зараз, зараз. І тут я вже чувствую, що вже в саді мене вже хтось мене вдарає в грудь сильно. Другий раз він же знову хоче сюди, ну я вже якось вихвачую руку, починаю викручувати. Але з цієї сторони він теж цією рукою мене тримає, щоб я не видірнувся. І цим ножом, ну, тако провів сюди по носі. Я єлі дотягнувся до ручки, відкрив двері. Ну, якби не вибігаю, ну, з машини, а так, медленно виповзаючи. Поки туди-сюди очухався, він завод, ну, машина якби заведена, він же, так поняв, переліз з заднього місця наперед і по газах тікати. Володимир з мобільного зателефонував колегам, ті приїхали і викликали швидку. Наступного дня дружина постраждалого написала заяву в міліцію. З цього питання в нас порушене кримінальне провадження, зараз проводимо активні дії по розкриттю цього злочину. Там є певне вже напрацювання, є певні, будемо казати, такі доказова база, яка, я думаю, нам дозволить вийти на цього злочинця, який скоїв цей злочин. За словами начальника служби таксі Леоніда Вільчинського, це не перший напад на таксиста його служби. За 6 років це вже 4-й випадок. Всі випадки були зв'язані з п'яними пасажирами, які ні з того, ні з цього щось хотіли зробити. Щось робити треба, звісно, але що робити в законному правовому полі, як це зробити, це складно. У нас є, зрозуміло, кодові слова якісь, але в даній ситуації у нього не було часу взагалі ні на що. Володимир Рябоконь у лікарні пробуде щонайменше тиждень. Говорить, таксувати вночі кине, працюватиме виключно вдень і лише за замовленнями диспетчера. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Викрадену табличку з барельєфу Юзефу Пілсудському знайшли через інтернет. Зникла вона 23 лютого, якраз коли по Україні пройшла хвиля ленінопадів.
Фотографію дівчини, яка тримала в руках цю табличку, знайшли на сторінці в соцмережі учасники групи «Історія Вінниці». Під фото був напис. Школярка дякувала своїй подрузі за ось такий от подарунок. Коли історики зв'язалися із дівчиною, вона погодилась повернути подарунок, щоправда, вже пошкоджений. Тож тепер дівчатам доведеться відшкодовувати витрати на виготовлення нової. Дівчата не знали символіку, дівчата навіть не здогадувалися, про що мова. Причому тут родичі Поділля, Пілсудські, дівчата не знали, який піднявся ажіотаж стосовно цього питання. В тому числі і консульство було в курсі, польське консульство, власне, яке було одним з ініціаторів встановлення цієї штуки. То маю надію, найближчим часом це все діло стане на своє місце. Дівчата розкаялися, хоча вирішили, бачите, через посильних поспілкуватися з громадою нашого міста. І переходимо до питань економіки. За останні дні долар стрибнув, гривня стрімко падає. Як вберегти свої гроші від знецінення – це питання сьогодні цікавить чи не кожного. Іноземна валюта, золото, нерухомість – варіантів чимало. А от який з них найбільш оптимальний, дізнавалась Ірина Дідух. Сергій Терезанов зазвичай частину своєї зарплати кладе на депозит в іноземній валюті. Тепер через різкий стрибок долара розгублений. Чи не задорого він сьогодні заплатить за зелені, які за кілька місяців можуть подешевшати? Зарплату отримав, от в роздум'ях надалі міняти в долар, тому що курс непонятний. От, буду я в виграші, буду я в програші, для мене поки остається загадкою. Менш ніж за місяць долар злетів майже на 2 гривні. Сьогодні банки купують його в середньому майже за 10 гривень. Продають на 50-60 копійок дорожче. Фахівці радять не чіпати поки що своїх валютних заощаджень і по можливості наблизитися до оптимальної формули перерозподілу своїх кровно зароблених. Лучше би зараз зробити перевес в пользу долару на ближайші, по крайней мере, полгода. Вот. Ну а так, опять же, если раскладывать портфель, то 60% где-то в гривны таки оставить, можно там 25 долларов, 15 евро, к примеру. Нерухомість – от де можна зберегти гроші та навіть підзаробити, якщо здавати квартирні метри у найм. А от примножити багатство на спекулятивному попиті не вдасться, певні експерти. Ажіотажу на ринку нерухомості поки ніхто не прогнозує. Радять фахівці утриматись від купівлі квартир в новобудовах, якщо вони готові менш ніж на 80%. Є ризик несвоєчасної здачі в експлуатацію. За умови купівлі одно-двокімнатної квартири в гарному стані, така квартира починає сама на себе працювати буквально зразу після купівлі за умови здачі її в оренду. Тому на сьогодні це досить популярний процес, і ми спостерігаємо в сегменті одно-двокімнатних квартир долю таких покупців до 40%. Зберігати свої кошти можна і в золоті. Його вартість на світовій біржі відносно стабільна. В Україні ж за нього доведеться викласти більше в зв'язку з знеціненням гривні. Золото – це такий специфічний інструмент, який цілесообразно вот, в даному випадку приобретати, якщо людина планує на роки. На годы вот сохранить свои средства или отложить их там на долгое время. Потому что золото исторически, по крайней мере, так было, оно имеет тенденцию расти. Вот в цене, то есть, точнее, деньги обесцениваются, соответственно, золото по текущему курсу становится больше в цене. Зваживши всі за та проти, Сергій свої кровні вирішив притримати. Поки немає стабільності, то краще її зберігати вдома, мабуть, для впевненості в собі. Коли ситуація на валютному ринку стабілізується, прогнозувати не береться ніхто. Всі чекають, як розгортатимуться політичні події в Україні. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Будинок побуту, де послуги будуть надавати люди з особливими потребами, планують відкрити у Вінниці. Там буде перукарня, ремонт і пошив взуття та одягу і фотостудія. Працюватимуть випускники Центру реабілітації інвалідів Поділля. На роботу братимуть як новачків, так і тих, хто вже має певний досвід роботи. Але максимум – на рік. Головне, кажуть організатори, аби люди встигли відточити свою майстерність.
Наталія Ганзієнко за освітою економіст. Планує захистити кандидатську. Та про продовження наукової кар'єри доведеться забути. З кожним роком дівчині все важче ходити. Хвороба, виявлена ще у дитинстві, прогресує. Та сидіти вдома Наталії не дозволяють власна гідність та бажання самій заробляти. Людина, яка до цього не працювала, якийсь виникає все-таки комплекс. Крім того, що комплекси йде по інвалідності, виникає якийсь комплекс нереалізованості. Да? Зважаючи на те, що в людей досить багатьох є і вища освіта, тут навчаються і перекваліфіковуються. І це самореалізація, це дуже важливо. В минулому році дівчина вирішила освоїти професію манікюрниці. Каже, для людини, якій важко ходити, така справа підходить якнайкраще. І головне – спеціальність затребувана. Освоївши фах в центрі реабілітації, зіткнулася з іншою проблемою – де працювати. Для всіх інвалідів виходить не так важливий імідж професії, не так важливо, скільки ти багато там заробиш в тому чи іншому місці. Тут важливо, де ти зможеш працювати далі, щоб умови тобі підходили. Тому що в нас навіть не скрізь не всіх установки пандуси. Не говорячи вже про те, що там ліфтів немає. Сьогодні у центрі навчають фахівців за 14 спеціальностями. Готують перукарів, візажистів, флористів, операторів комп'ютерного набору, бухгалтерів та навіть майстрів з ремонту та пошиву взуття. Попри затребуваність професій, працевлаштування залишається актуальною проблемою для кожного випускника центру. В минулому році у нас пройшло реабілітацію 193 людини. Рівень працевлаштування складає 58%. Це не дуже великий рівень, всі хочуть перш за все з досвідом роботи. Саме тому в центрі реабілітації заходилися працевлаштовувати своїх вихованців. Спеціально для них мають намір створити свого роду міні-будинок побуту, де працюватимуть виключно випускники центру. Ось тут перукарня, візаж, манікюр професії можуть бути, тут флористичний магазинчик, далі ремонт та пошив взуття, вищий поверх ремонт та пошив одягу, там має бути професії кондитер і повар, має бути кафешка і також має бути в тій стороні фотостудія. Тут дирекція, адміністрація закладу. Одночасно тут зможе працювати 30 чоловік. Щоправда, робоче місце надаватимуть лише на рік. Цього достатньо, аби набити руку у тій чи іншій справі і стати конкурентними на ринку праці. Такі наміри підтримали у Верхах. Мерія сприяє в отриманні приміщення, фінансувати реконструкцію та добудову пообіцяло Міністерство соцполітики. Наразі для побудови філії центру готується проектно-кошторисна документація. За попередніми підрахунками, на все про все потрібно близько 6 мільйонів гривень. Ці гроші від держави сподіваються отримати в цьому році. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». Іншими очима на звичне пропонують подивитись вінничанам громадські діячі. Нині прокладають екологічну стежину у міському парку Дружби народів. Кажуть, тут десятиліттями ростуть унікальні та екзотичні для наших широт дерева й рослини, про існування яких знають одиниці городян. Виправляти ситуацію заходилися в обласному комітеті молодіжних організацій. Їх підтримали і громадські об'єднання «Наше Поділля», «Скити» та «Вінницький прес-клуб». Одні із перших стежкою пройшлася наша репортерка Лариса Бондар. Оцетові дерева та незвичний для Поділля червоний дуб – рослини Вінницького парку Дружби народів. Втім, певно, одиниці вінничан знають про ці унікальні рослини. Вже зовсім скоро розпізнати їх зможе кожен відвідувач парку. Тут створюють екологічну стежину. Таким чином ми зуміємо все-таки до людей довести те, що в нас є найкрасивіше в області, те, що необхідно зберігати і те, що ми повинні зберігати. Зокрема, червоний дуб і оцетові дерева – іноземці. Вони вихідці з Америки та Канади. Про це та більше буде написано на спеціальному стенді екологічної стежини. Він вже готовий, а навесні займе своє місце біля оцетової алеї. Оцетове дерево називається дійсно, тому що в листках є такі дубільні речовини, є такі компоненти, які дають той смак оцету. Його досить часто можуть використовувати, використовують у закрутках, тобто коли роблять помідори, огірки якісь. Аналогічних інфостендів становлять 10. Кожен містиме відомості про природні елементи парку, наприклад, озеро, птахів, тварин та рослин. В таких умовах на такому парку можна чи в умовах такого парку можна підібрати відповідно необхідні об'єкти для того, щоб показати з одного боку ті об'єкти натуральні природи, які піддалися мало змінам
людського впливу, і ті, які створені безпосередньо за участі людини. Ходитимуть стежиною і учні та студенти. Маршрут передбачає 1,5-годинний урок з дослідами та експериментами. Студенти педагогічного університету вже погодилися проводити такі заняття. Ми зможемо побачити всю ту красу природи і побачити приклади позитивного і негативного впливу на природу. Я вважаю, що такі заходи будуть в значній мірі сприяти формуванню і розвитку екологічної культури учня. Свої пропозиції щодо розбудови стежини внесли і учні вінницьких шкіл. Туди можна було додати якісь багато рослин, щоб було не багато видів, але їх саме було дуже багато. Деякі навіть червоні книги України, можливо, посадити треба було. Щоб збудували водоочисну станцію, та щоб в річці можна було купатися і не думати те, що там є якісь небезпечні бактерії. Я бачу, такі пропозиції є досить слушні, зокрема, наприклад, пропозиції по тому, що були підписані, як називаються рослини, тому що дійсно багато хто з нас гуляє і відвідувачі гуляють по парку, тим не менше могли подивитися. Що це дуб, що це береза. Екостежка – це лише один з проєктів масштабного розвитку парку «Дружби народів». Цей проєкт реалізують за грантові гроші. У подальшому стежину планують подовжити за рахунок екзотичних рослин ботанічного саду та музею садиби Пирогова. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ось такою п'ятницю побачили наші репортери. Одразу після випуску новин не пропустіть програму «На часі». У прямому ефірі Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України та міністр регіонального розвитку, екс-голова міста Вінниці. Я ж бажаю всім спокійних вихідних у колі родини. Маю надію, наступний тиждень буде багатим на хороші новини. І з понеділка про них буде розповідати вам моя колега Олена Гук. Ну, а я прощаюся з вами рівно на тиждень. І далі кілька слів про погоду на суботу. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиться вночі та вранці туманно. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі мінус 4 плюс мінус 1 плюс 4 в день до 2-7 тепла.